Дуже багато людей зникає, і на щастя, є люди, які їх шукають і знаходять. І особливо в програмі «Третій сектор» ми поговоримо про тих людей, які не є не державними, не комунальної власності, а це є волонтери, це є громадський сектор, який займається пошуком людей. Тож про це в проєкті «Третій сектор» на Київ.ФМ. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні в студії поруч зі мною керівник Київського осередку пошуково-рятувальної волонтерської асоціації «Сарва» Костянтин Федотов. Вітаю. Добрий день. Насамперед, звісно, така, якщо чесно, ту справа, за яку ви взялися, вона є складною. Тобто дуже часто і губляться люди, і не завжди є приємна новина, коли знаходять людину в тому сенсі, що вона вже не жива, наприклад. Що у вас так само, я бачив, дуже часто відбувається, на жаль. Пропоную взагалі розпочати з того, наскільки я знаю, ви з 2017 року започаткувалися, але не як асоціація, яка шукає людей, а трохи з іншою метою, яка вже переросла в таку от добру місію. Тож давайте про взагалі історію появи Сарви, взагалі чому ви з'явилися і як ви от до сьогодні далі продовжуєте з пошуком людей. Так, давайте. Отже, наша організація, вона розпочалася як команда кінологів, які навчали своїх собак на пошук людей. Пошук людей – це одна з дисциплін, якими можуть займатися кінологи. І було бажання не тільки, скажімо так, навчатись, так, а й використовувати також в реальних ситуаціях себе, своїх собак. І, відповідно, з часом потихеньку ця команда невелика, вона формувалася у Львові, вони почали вирушати на пошуки зниклих, коли людина губиться десь на місцевості. Хтось пішов збирати гриби, загубився, можливо, літня людина, яка має проблеми з пам'яттю, вона вийшла з дому, родичі не знають, де вона тепер. І, відповідно, з часом, з кожним таким пошуком приходило все більше і більше розуміння, як це потрібно робити і куди саме розвиватися. Адже не всюди державні органи могли покривати цю потребу. Відповідно, з часом, вже в 2020 році наша організація оформилася офіційно, стала громадською організацією, почали навчати не лише кінологів, а і загалом волонтерів, які можуть працювати, на активних пошуках, можуть пересуватися по лісу, проводити такі пошукові заходи, навчати людей, які працюють з інформацією, які можуть опитувати родичів, які можуть збирати це все докупи, поширювати інформацію в інтернеті. Відповідно, на сьогодні у нас є підготовлені групи кінологів, у нас є підготовлені волонтери, піші пошуківці, ми їх називаємо, тому що вони ходять і своїми ніжками перевіряють місцевість. У нас також є гаряча лінія, яка приймає дзвінки і в разі необхідності консультує людину, родичів, близьких зниклих безвісти, підказує, що робити, як, в якому порядку. А якщо говорити про сьогодні, у вас різні такі групи, які самі шукають. Команди, це дві команди у Києві і у Львові, наскільки я розумію. Розкажіть взагалі про кількість людей, які сьогодні вже працюють в Сарві. І, я думаю, цікаво буде і кількість собак, які так само вже є частиною асоціації, які займаються пошуком людей. Угу. Це завжди хороше питання. Скільки у вас людей? Тут треба особливо це питати, коли волонтерська організація, так? Так, це ми всі волонтери, і треба розуміти, що у нас у кожного є своя робота, свої справи, своя родина, будь-що інше. І, звісно, за той час нашої діяльності ми об'єднали дуже-дуже значну кількість людей. Але з початком повномасштабного вторгнення якась кількість цих людей, вони долучились до війська. Якась кількість переключилась на іншу волонтерську діяльність, там, де це було важливіше на той момент, можливо. Якась кількість, вона просто переїхала до інших місць, змінила місце проживання. Тому мені наразі важко говорити про те, скільки у нас от людей загалом. Хочу сказати, що, в принципі, що у Львові, що у Києві, у нас є плюс-мінус стала група тих людей, тих волонтерів, які виїжджають на активні пошуки. Я думаю, отут важливіше міряти. І якщо ми будемо казати, що, скажімо, одна ефективна пошукова група, яка може працювати самостійно на місцевості, це пошукова трійка. Три людини, там, де кожен може заміняти роботу одне одного. В принципі, на активні пошуки ми стабільно можемо
в найближчий час виставити одну-дві таких трійки. Що у Львові, що в Києві приблизно. От. Тобто це означає, що попри зайнятість, попри свої справи, все одно у нас є такий собі пул волонтерів, які готові вирушити от, в найближчий час. От, до речі, хочу трохи далі я розпитаю якраз про процес от одного пошуку, наприклад, є, скільки людей там залучається, як це все відбувається по часу і сам процес. Насправді, от знайшов в Інстаграмі, у вас є декілька сторінок Сарви, і причому бачу, наприклад, Чернігів, Вінниця, тобто ви представлені вже в інших містах, чи як взагалі відбувається така співпраця, якщо, наскільки я почув, це Київ-Львів, а тут виявляється в різних містах, причому бачив, що у вас пошуки тривають і в Житомирській області, наприклад, і в інших областях. Як це у вас відбувається, ця комунікація? Це інші люди, чи це ви з виїздами? Так, трішки поясню. Дійсно, у нас були також осередки в Вінниці і в Чернігові, але на момент початку повномасштабного вторгнення вони лише розвивалися. І, на жаль, наразі цього розвитку далі не пішло. Тобто, фактично, у нас немає людей, які готові там активно виїжджати на пошуки і працювати. В Чернігові тим більше, оскільки територія навколо може бути небезпечною, замінованою, і не впевнений, що ця ситуація буде мінятися доволі швидко. От. Тим не менше, ми дійсно можемо працювати по всій Україні. Тобто, якщо є запит на допомогу в активному пошуку, адже ми насправді не єдина така організація, яка працюємо зі зниклими безвісти, таких організацій є декілька по всій Україні, ми зі всіма підтримуємо дружні зв'язки, і якщо необхідна буде допомога в тому чи іншому регіоні країни, ми завжди готові вирушити. Але крім активних пошуків, коли ми самі виходимо на місцевість, поля, ліси перевіряємо, є також інформаційні пошуки. Це тоді, коли ми збираємо інформацію, формуємо орієнтування на зниклу людину і поширюємо його в соцмережах, в інтернеті, в місцевих медіа, в чатах. Таким чином ми інформуємо людей на місці, місцевих мешканців, місцеві служби про те, що є така зникла особа. І тут у нас немає територіального обмеження, тому що ми можемо по будь-якому регіону працювати. От. І насправді це також працює орієнтування, коли ми розміщаємо в інтернеті, можливо, розклеюємо фізично. Є у нас ряд пошуків там, де людей знаходили саме через те, що хтось десь побачив орієнтування, а потім побачив цю людину. От, тобто це також працює. Відразу тоді запитання от з приводу таких от пошуків. Наскільки сьогодні, зрозуміло, що через окуповану частину України це обмежує можливість шукати на певні території. Але знову ж таки, повертаючись це, мабуть, до попередньої відповіді з приводу замінованості. Бо дуже велика територія вже деокупованих територій, де, скоріш всього, у вас, я впевнений, можуть тривати пошуки, тому що там безліч людей може числитися зниклими. А як ви зараз впроваджуєтеся в таку ситуацію, коли це деокупована територія і ця територія може бути ще замінована, і в тому числі комендантська година? Так, дійсно. Наші сьогоднішні реалії диктують певні обмеження. І далеко ходити не треба. Ми в першу чергу виїжджаємо по Київській області, тому що це, скажімо, найближчий регіон, так, де ми можемо ефективно реагувати. І значна територія Київської області, вона перебувала під окупацією, там велися активні бої, і, звісно, ризик замінованих територій там також є. А в такому разі ми ретельно підготовлюємося. Перше, що ми робимо, коли такий виклик приходить, Deep State Map, і дивимося, що там відбувалося, тобто, щоб просто розуміти, чи може бути там такий ризик. Звісно, ми активно обговорюємо це з поліцією, шукаємо можливі виходи до військових, до місцевих формувань для того, щоб зрозуміти ситуацію, де тут найбільш небезпечна місцевість, куди ми взагалі ходити не хочемо, де ходити можна і так далі. Отут якраз момент, я думаю, дуже багатьом цікаво, взагалі відбувається ця процедура пошуку, саме коли людина зникла десь в лісі або на невідомій території, і збирається група, тобто ви, Сарва, збираєтеся людьми, собаками, які так само допомагають в пошуках.
Скільки по часу таке може тривати? Скільки людей необхідно? Чи є необхідність там ходити це групками? Чи ви розділяєтеся? От оці аспекти, от вони, якщо чесно, дуже цікаві, як відбувається ця процедура і наскільки вона багато займає часу. І так само, говорячи знову про таке про волонтерство, чи долучаються місцеві жителі, наприклад, для допомоги. От як це все відбувається у вас? Так, ну тут продовжуючи попереднє питання, що у нас є ще таке обмеження, як комендантська година. А, так. І коли приходить інформація про зникнення, і ти розумієш, що, скоріш за все, тут буде активний пошук, одразу ж починається таке от планування. Де ти є зараз? Тут комендантська година. Що ми можемо встигнути за цей проміжок? От. Тобто, якщо приходить така інформація, одразу ж зв'язуємося з родичами, збираємо всю необхідну інформацію, в якому одязі був зниклий, коли це сталося, чим він або вона може хворіти, чи є якісь розлади з пам'яттю, з прийняттям і так далі. От. Також ми обов'язково зв'язуємося з місцевою поліцією. Національна поліція – це першочерговий орган, який займається розшуком зниклих. Тому ми обов'язково вимагаємо, щоб родичі, близькі подавали заяву в поліцію про зникнення людини. І це, ну, наше правило, що якщо немає заяви про зникнення в поліцію, ми працювати не можемо. Адже, ну, якщо не подають по якихось причинах заяву, ну, для нас це виглядає підозріло. Ми не хочемо тут працювати. От, це одне з наших правил. І коли ми зібрали всю необхідну інформацію, поспілкувалися з поліцією, обговорили, що така потреба є, ми долучаємося, ми будемо допомагати, ми оголошуємо збір волонтерів. Відповідно, у нас є групи для комунікації, і ті, хто можуть, ті, хто там сьогодні, зараз можуть виїхати, плюсуємо, домовляємося про те, як ми будемо добиратися, і, відповідно, виїжджаємо. В середньому ми беремо приблизно годину-дві, ну, можливо, три, якщо це вранці інформація прийшла, для того, щоб зібратися, для того, щоб всі люди з'їхалися, і ми вже могли виїжджати. Адже більшість таких пошуків, вони не в Києві, вони поза Києвом. Ну і приблизно в середньому годину-дві треба ще рухатись до самого місця пошуку. А на місці вже, відповідно, ми оглядаємо саму місцевість, адже одне діло, коли ти дивишся на карту, там намальовано, так, супутник, це одне. Коли ти прибуваєш на місце, зовсім інше. Спілкуємося з поліцією, знову-таки, з родичами, з місцевими, обговорюємо, де тут можуть бути якісь ліси, де тут можуть бути грибні місця, якщо людина пішла щось збирати, от, які є стежки приховані, можливо, чогось на карті не намальовано. І, відповідно, вже плануємо свою роботу. По Києву ми тісно співпрацюємо ще з однією пошуковою організацією, це кінологи. Організація називається «Саркан». І ми дуже часто, напевно, на кожному пошуку ми з ними працюємо, тобто це є підготовлені кінологи з пошуковими собаками. І, відповідно, вже від кількості волонтерів, від кількості собак ми собі плануємо цей пошук, тобто розбиваємо територію умовно на зону відповідальності, формуємо групи по три, іноді по дві людини, і починаємо оглядати місцевість. Насправді, тут теж можна прослідкувати таку еволюцію, якщо спочатку це було просто приїхав і от починаєш просто щось робити, зараз ми вже трошки прийняли іноземний досвід, досвід наших іноземних колег. В світі існує така штука, як lost person behavior, поведінка зниклих осіб. Це база даних статистична, яка показує, яка зібрала в себе тисячі різних випадків з усього світу. І вона показує, що, наприклад, діти до 4 років, вони схильні робити одні речі. Особи з деменцією, вони схильні робити от таке-то. І, звісно, це світова база даних, тобто не у всьому ми можемо покладатись на неї, але як такий орієнтир ми можемо вже одразу ж розуміти, як нам діяти. Наприклад, якщо ми знаємо, що у нас зникла дитина такого-то віку, дивимося по базі даних, діти там схильні наближатися до водойм, рухатись вздовж річок, тому що вода їх приваблює. І, відповідно, ми вже розуміємо, ага, тут на карті є озеро, тут є річка. Це наші об'єкти максимального інтересу. Так, в першу чергу ми рухаємося туди, перевіряємо ті місця.
От, до речі, якраз хотів запитати, якраз порівняли, мабуть, два таких віка, як і діти, так і вже старші, літні люди. Насправді, от якраз вони, мабуть, найбільш вразливі, і є питання, от в результаті, коли ви знаходите живу цю людину, як відбувається співпраця з медиками? Чи вже медики присутні з вами? Бо зрозуміло, от, наприклад, старенька людина, от один з ваших постів, от шукають бабусю 86 років. Ну, тобто можна уявити, наскільки вона вже в такому віці, якщо вона заблукала, тим паче, кілька годин, тривалий час, вона без води, без їжі, ну, їй складно взагалі пересуватися, можливо, бути. І вона, на щастя, жива. Як відбувається оця ще співпраця з медиками, надається там відразу перша допомога? Чи, можливо, ви, ваша організація є, маєте певний досвід надання такої медичної допомоги? Як оцей процес уже знайдення людини відбувається? Так, гаразд. Отже, в першу чергу позиціонуємо себе як рятувальники, тому, звісно, навчання до медичній допомозі – це обов'язково для наших волонтерів. Ми повинні вміти це робити. Коли стається така ситуація, що ми знаходимо зниклу людину, то, звісно, скоріш за все, їй необхідна буде медична допомога, і ми здійснюємо виклик екстреної медичної допомоги на 103. Тобто вони не чергують з нами, але за потреби ми їх викликаємо. От. Ну, я так розумію, не може чергувати, бо невідомо час пошуків. Правильно? Це один з моментів. Загалом немає такої практики. От. Тобто в більшості наша пошукова операція, вона обмежується тим, що це наша. Так, ми співпрацюємо з поліцією, але не завжди, не всюди у поліції є стільки людей, щоб виділяти на пошуки, щоб постійно хтось був. От, тобто, іноді так, дійсно, самі поліцейські ходять з нами, але частіше вони просто будуть координувати нас, а ми вже будемо робити свою роботу. От. Тому знайшли, викликаємо 103, звісно, оглядаємо нашу знайдену особу, чи необхідна якась допомога, попити води, щось перекусити, зігріти, особливо, якщо там це був дощ, якщо мокрий одяг, людина буде замерзати. От. І далі, залежно від ситуації, переміщаємо до місця зустрічі з лікарями швидкої. Тому що не завжди машина може під'їхати, і не завжди самі медики будуть знати, куди йти. Адже ми трошки різними мовами спілкуємося, тому простіше, щоб ми доставили знайдену особу вже безпосередньо до медиків. А от сама особа, цікаво, яка реакція людини, яку знайшли? Причому я розумію, що це залежить і від віку, і від різних ментальних певних властивостей, так само, як от ми до ефіру говорили про стареньких людей, що в них може бути деменція, і вони можуть впевнено знати, що вони не загубилися, що це так все треба. А яка взагалі реакція? Чи може існують якісь там, я знаю, що у вас дуже багато історій може бути, але от якраз от... Чи є якась дивовижна, можливо, реакція у людей, яких знайшли, які, наприклад, якщо ми говоримо, які точно знають, що вони загубилися, і от їх знайшли люди. Просто не лише людина зустріла просто людей в тому місці, де загубилися, а ці люди якраз шукають цю людину, тобто тебе, загубленого або загублену. Які реакції взагалі відбуваються? Чи вони відразу всі біжать в обійми? Чи навпаки намагаються сховатися ще далі? Тут буде дуже по-різному, залежно від стану людини, знову-таки, і від причини зникнення, адже... Так, людина з, наприклад, з порушенням пам'яті, вона може взагалі не розуміти, що вона загубилася. І можна отримати відповідь, що чого ви мене шукаєте? Я не загубився. Але насправді там ця людина вже дві ночі в лісі провела. Просто вона не усвідомлює цього в силу свого стану. От. З дітьми може бути така ситуація, що вони дійсно можуть ще там глибше кудись заходити, ховатися. Можливо, вони переживають, вони бояться, що батьки їх насварять. От. Тому тут абсолютно різні можуть бути ситуації. Іноді дійсно треба переконувати, що бабусю, пішли з нами, ми відведемо вас додому. От. Але, звісно ж, коли
знайшли людину, яка зникла, то вже не відпускаємо, так, вже поруч підтримуємо, пояснюємо, хто ми, пояснюємо свої дії. За потреби, можливо, тут буде необхідна допомога поліції, адже ми не можемо фізично взяти когось, да, і відводити. Ну, от, цим вже будуть займатися поліція, органи, родичі, можливо. От наша задача – знайти локацію людини і переконатися, що з нею все добре, передати вже далі відповідно. А чи є якісь цікаві кейси от в таких ситуаціях? Наскільки люди взагалі погоджувалися, щоб їх знайшли? Чи бували ситуації, коли людина відмовлялася? Вона от в своїй свідомості, в своїй пам'яті, але відмовлялася з кимось кудись іти? Тому що, ну, різні проблеми бувають, наприклад, у людей, але... Ну, з такого прям, щоб активно людина тікала, я навіть не пригадаю. От, все-таки в більшості випадків, якщо ми говоримо про пошуки на природі, людина буде виснажена. То вона вже не в тих силах, щоб від когось тікати. Можливо, якщо це міські умови, особливо якщо людина може там заскочити в якийсь транспорт, тут, да, тут можливі такі ситуації. От. Тому по-різному абсолютно може бути. А якщо говорити про інформаційний спосіб пошуку людей, от перейдемо все-таки на другу частину, так би мовити. Я ж так розумію, що ви співпрацюєте з іншими організаціями, так само і з різними державними органами. Ми говорили вже неодноразово і про поліцію, і так само швидку викликаєте. Як відбувається оця інформаційна кампанія? Хто вам допомагає? Хто... Як... Яким чином, крім інтернету, наприклад, бо зрозуміло, що сьогодні у нас в інтернеті якраз найзручніший, мабуть, шлях для пошуку всього і всіх. Так. Але чи є якісь, особливо там маленькі міста, де не завжди є так легко, наприклад, працювати з інтернетом, світлом? Тим паче зараз, під час повномасштабної війни, коли у нас є і блекаути, з ким ви співпрацюєте, як от ця мережа, назвемо це так, мережа от розповсюдження, інформаційного саме розповсюдження в пошуку людей? При інформаційних пошуках ми в першу чергу спираємося на власні ресурси в соцмережах, на сайт, і також на місцеві якісь локальні пабліки, сторінки, чати. Адже там, ну, в основному місцеві мешканці будуть проводити більшість часу в інтернеті, так? Тобто це найпростіший шлях туди достукатись. І якщо лишаємо там орієнтування в місцевому якомусь каналі, чаті, то більшість людей його там і побачить. От. Ще один з варіантів – це розповсюдження орієнтувань безпосередньо, коли ти друкуєш і розклеюєш їх. Іноді цим можемо займатися ми, якщо, наприклад, комбінуємо активний пошук плюс розповсюдження орієнтувань. Їх ми розклеїмо в людних місцях, на зупинках, біля магазинів, біля пошти, біля церкви, там, де більшість людей проходить. Так же само цим можуть займатися і родичі. Наприклад, якщо ми не виїжджаємо, або якщо вони там можуть роздрукувати ці орієнтування, можемо їм підказати, що дивіться, поклейте орієнтування по своєму селу, по місту, для того, щоб більше людей про це дізналося. От. Якщо казати про організації, з ким ми співпрацюємо, то дійсно в Україні є декілька таких доволі потужних організацій. Ми зі всіма намагаємося тримати зв'язок, співпрацювати, допомагати одне одному або інформаційно, або фізично. Ну, загалом намагаємося підтримувати хороші стосунки зі всіма. Ну, це правильно. І на завершення вже залишається дуже мало часу. Скажу нашим слухачам і глядачам, що в описі на YouTube ви зможете знайти посилання. Отже, у вас є чат у Вайбері, телеграм-каналі, також інстаграм-сторінка. Гарячу лінію я оголошу для наших слухачів 0800-310-911. А ви от далі ще, якщо коротко, розкажете взагалі, як звертатися, куди краще вам писати, якщо, перше, людина шукає когось, хоче подати, ну, податися за допомогою. Друге, якщо людина хоче допомогти когось знайти, куди краще писати, куди краще звертатися. Насправді у нас всі канали зв'язку працюють, тому, як вам зручно, ми всюди відповідаємо. З усіх питань можна. Зараз-зараз? Так. Отже, якщо є така ситуація, що зникла людина, тут варто пам'ятати, що ще раз першочергово цим повинна займатися поліція. І першим кроком правильним буде звернення на 102.
При цьому є такий доволі старий міф, що там треба 3 дні почекати або ще якусь кількість днів. Насправді немає жодного такого правила. Якщо ми розуміємо, що зникла людина, ми можемо в той самий момент набрати 102 і залишити відповідну заяву. Після чого до вас повинна приїхати слідчо-оперативна група і вже скласти повноцінне звернення в поліцію. І так буде вважатися, що розшукові заходи вони почалися. А після звернення в поліцію, так, вже звертайтесь до нас, ми можемо додатково допомогти і проконсультувати, підказати, як краще з цим працювати, можливо, самі долучимося активно, можливо, інформаційно лише. От. А якщо для тих, хто сам має бажання допомагати, працювати на пошуку, долучатися до такої справи, ми завжди раді новим людям, ми завжди раді новим волонтерам. У нас на нашому сайті є заявка, яку можна заповнити, невелика Google-форма, деяка інформація про себе, після чого ми з вами зв'яжемося і обговоримо ваше бажання. Всіх будемо раді бачити, зі всіма будемо раді працювати. Чудово, дякую вам за розмову. Нагадаю, що говорили сьогодні з Костянтином Федотовим, керівником Київського осередку пошуково-рятувальної волонтерської асоціації «Сарва». Мене звати Ярослав Федоренко, це був проект «Третій сектор». Залишайтеся на Київ ФМ, радіо найкращого міста у світі.